Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Несемо ту жертовність, усі разом, допомагаючи кожному воїну, але ту велику жертву насамперед складають кожен воїн, який є на лінії фронту. Тому кожен із нас має завжди пам'ятати, за що, за кого і як стоять хлопці на передовій. Бо дуже багато, якщо є в наших містечках, селах, і в нашому місті також, спокій, немає вибухів, ми це забуваємо, що йде війна. І це ми забули за 2 роки, що ми боремося і виборюємо ту перемогу, ту свободу, той мир і спокій, щоб був в нашій державі. Але ми маємо ніколи цього не забувати. Не забувати, якою жертвою, якою великою ціною несуться ті втрати. Проливається та кров за кожного із нас. Тому кожен із нас нехай також задумається кожного дня, що ми можемо спокійно встати, можемо спокійно побачити своїх рідних, близьких. А ті, що є на лінії фронту, вони хотіли би також бути фізично біля своєї сім'ї, біля своєї родини, біля своїх друзів. Але вони, завдячуючи особисто кожному, що вони стоять на захисті, попри будь-які труднощі, попри будь-яку погоду. Тому дуже прошу кожного і завжди прошу, не забувайте, що війна триває. Вона не закінчилася. Перемога буде, а лише одному Богу єдиному відомо, коли вона закінчиться. Але щоб вона закінчилася швидше, ми маємо завжди молитися спільною молитвою до Господа Бога нашого Ісуса Христа, щоб в дійсності за нашими молитвами та перемога прийшла якнайшвидше. Тому навіть і зараз, під час Великого посту, бо пісні молитва має ту велику силу, але Господь нам дає також попущення, бо ми не хочемо у Бога випросити через наші молитви ту перемогу. Бо ми в більшості вимагаємо: Боже, зупини, але не дякуємо за той спокійний день кожному воїну, не дякуємо Господу Богу, що ми зранку встаємо цілими і неушкодженими. Ми маємо навчитися перше приносити подяку, а не вимагання, і дякувати завжди, кожного дня. Амінь. Слава Ісусу Христу. Слава тобі.
мітинг в пам'яті нашого полеглого захисника. Дозвольте оголосити відкритим. Олександр Сергійович Гетьманов народився 17 серпня 1984 року в селі Карасівка Білогірського району Автономної Республіки Крим. В листопаді 1993 року разом з мамою та молодшою сестрою переїхали на постійне проживання до нас у Харківці, де Саша зразу ж пішов до 3 класу Харківецької неповної середньої школи, яку закінчив у 2000 році і пішов працювати в місцеве сільськогосподарське підприємство Архіпа Тесленка. Далі служба в армії. Після повернення Саша працював по ремонту великовагових машин в місті Києві, Харкові, Полтаві. Зустрів свою долю і в 2013 році одружився з Оксаною, народили, виховували сина. Коли почалося АТО, сержант Олександр Гетьманов майже півтора року захищав територіальну цілісність України на сході нашої держави. Після повернення Саша далі пішов працювати. 24 лютого 2022 року наказом номер 34 начальника Миргородського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки сержант Олександр Гетьманов був призваний стрільцем-санітаром 1-го відділення охорони 2-го взводу охорони роти охорони 2-го відділу Миргородського територіального центру комплектування та соціальної підтримки. А 6 лютого 2023 року Саша відбув у військову частину А-47-83, де з честю і гідністю боронив рідну землю. 28 березня 2024 року в районі населеного пункту Клугідо-Башкирівка Чугуївського району Харківської області під час виконання бойового завдання по захисту недоторканості та територіальної цілісності України внаслідок травми грудної порожнини сержант Олександр Гетьманов загинув. Ніщо не об'єднує нас, як спільний ворог, спільна біда. Нам, українцям, не пощастило мати сусіда нормального, адекватного. Це народ, який не має своєї історії. Це народ, який ні в що не вірить. Немає жалю. І дякуючи таким хлопцям, сьогодні ми проводимо в останню дорогу до Небесного війська уже 43-го хлопця. А 44-го вже ще чекаємо. Як можна пробачити сльози мій? Маленького хлопчика, який сьогодні проводжає свого батька, свого героя. Не буде прощення цим котам, не людям. А ми завжди повинні пам'ятати з вами, якою ціною дається нам свобода, якою ціною до нас прийшов квітень, а не апрель. Згадую його як спокійного, скромного, врівноваженого, готового завжди прийти на допомогу. А ще згадую його загадкову посмішку. Таким завжди буде пам'ятати його наша шкільна родина. Боляче, що гинуть найкраще, що білими лебедями злітають в небуття хлопці, які є цвітом нації. Вони гинуть для того, щоб ми з вами ходили по українській землі, говорили рідною мовою і пам'ятали, в якому ми боргу перед ними. Вони не заховалися за іншими. Вони віддали найцінніше, що є в кожної людини – життя.
Які слова знайти, дібрати, щоб сказати їх рідні, щоб сказати отій малесенькій дитині? Знаєте, він мріяв про те, щоб турбуватися, піклуватися, бути надійною опорою сім'ї, щоб підтримувати маму. Дуже любив сина і хотів виховати його гідною людиною. Пам'ятай, Міша, що тато твій герой, що ними пишаємося ми всі. А ще обов'язково, що хвилини знайте, що коли ми отут стоїмо, іноді сміємося, іноді сумуємо, десь там гинуть за нас, гинуть для того, щоб ми жили. І нехай пройдуть роки, покоління відійдуть у вічність. Але ми маємо завжди пам'ятати, хто наш ворог, хто зламав наше життя, хто приніс смерть і війну. Війна приходить без запрошення, заходить в будинок не стукаючи, несе за собою руїни, кров і смерть. Я хочу подякувати нашому герою за його подвиг. Завдяки його подвигу ми можемо жити під мирним небом. Наші діти можуть жити під мирним небом. Ніколи не забудемо нашого Сашу. Вічна слава герою. Кожен мешканець Лохвицької громади схиляє голову перед відважністю, стійкістю та патріотизмом Олександра Гетманова. Поділяємо біль з рідними, які втратили сина, чоловіка, батька, брата. Глибоко співчуваємо мамі Наталії Юріївні, дружині Оксані Григорівні, сину Михайлику, сестрам Катерині та Оксані. Сумуємо разом з близькими, друзями, товаришами, колегами, побратимами загиблого. Нехай наше спільне горе переллється в світлу пам'ять про дорогу для всіх людину. Покрити труну віком. Повальна група розгорнути державний прапор України.